Fitness был. Он то, мама, я конечно ничего не спал, была, так вы будете если на мной и пистолет поймал с позиною. Позина була аж так східна. То, а де твій рідний тато, якщо тебе відчим б'є, де твій тато? Рідний, ну не знаю, він десь не приїжджає вже таласи вати. І ти отак тут стоїш, заробляєш гроші в такій пізній годині, саменькій, так? Зрозуміло. Я тобі зараз поможу донести кульочок до твого брата. Брату 12 років, так? Так, Юрченко Богдан. Юрченко Богдан. А ти сам з Вовчинецької, так? Так, тому що я вже не буду йти додому, бо я не знаю, чи мами сам. Бо вони з татом сваються, то б'ються до мами, іде геть з хати тоді. Бо мама не готує. А мама зараз, а ти не маєш ні телефона, нічого, мама не переживає, де ти є. Переживає, маю мами телефон, але вона свій телефон здала. А тато має телефон, але вона сама. Але ні, от ти зараз в цей час, вона не знає, де ти знаходишся? Не знає, вона боїться за мене. А тобі скільки рочків? 10. Тобі тільки 10 рочків, зрозуміло. Ну будемо це вирішувати. Прошу, люди, хазарт. Симоненка, дитина заробляє гроші сама в такій пізній годині, це ужас. Соціальні служби не реагують.